Tanto le figure. Was ihr da gerade. Прошло якісь мирних цивільних громадян, від дітей до жінок, людей. І це все від 95% прострілянні. Латвії, Естонії, Словаччини. Тож під пристальною увагою засобів масової інформації міжнародних кожне тіло і кожна процедурна річ була досліджена і... В нашій країні, в цих містах, а це всі можливі військові злочини, які бачило людство і в часи Другої світової війни, і після Другої світової війни, вони були визнані світом і за них була від... Ukrainians, who has been fighting this war?